Надаючи контекст на часовій шкалі, тобто фіксуючи свій огляд на конкретних датах якоїсь теми, логічно було пописати, яким чином ця тема має відмінності від інших дат, коли стан теми, про яку ми говоримо, був іншим. Різні варіації рубрики «Як грається X-гра в X році» на англомовному Ютубі почали втрачати ретроспективну складову, проте більш вдало підбираючи назви. Натомість на пострадянському просторі, особливо в російськомовному просторі, тема взагалі відійшла від будь-якого аналізу та ретроспективи. Я вважаю за потрібне одразу наголосити, що це відео не огляд на гру, а використання порівняльного методу для пошуку відмінностей у грі. Ми подивимося, з чим міг стикнутися середньостатистичний гравець Гарріс Мода у минулому, а потім порівняємо з тим, що ми маємо сьогодні. Одразу зазначаю, що порівняння мною буде виконане не закріпляючись на конкретному 2012 році, а буде огляд періоду з 2012 по 2016 рік включно. Порівнювати ми будемо стан гри з тієї епохи з теперішнім станом гри, тобто таким, який ми маємо на кінець 2025 року та початок 2026 року. На запитання, чому ми повинні оглядати саме період цих 5 років, я повинен посилатися в першу чергу на свої роздуми про ці часи як найважливіші та найвирішальніші для гри та її спільноти. По-друге, я посилаюсь на думку автора Сюрки, який у своєму відео The Rise and Fall of Gmod Content використав термін The Golden Years of Gmod Content, описуючи на часовій шкалі період з 12 по 16 рік. По-третє, використовуючи дані з дослідження Gmod Communities Archive, ми приходимо до відповіді, що гарно демонструється графіками. Велика кількість гравців, що приймали участь в опитуванні, описували саме період з 2012 по 2016 рік як найкращі роки в історії Гарріс Мода. На календарі 2012 рік. По телебаченню йде останній сезон серіалу «Офіс», Барак Обама вдруге перемагає президентські вибори у США, всі чекають кінець світу через календар Майя, а в Гарріс Мод виходить оновлення 13, яке додає майстерню Steam і назавжди змінює те, як сприймається гра. Мало хто про це говорить, але з оновленням 13-ї версії багато контенту, що існував у минулих версіях, втратив свою підтримку, і весь актуальний контент тепер повинен був виходити у майстерні Steam. Деякі моменти були відновлені лише у 20-х роках, коли, до прикладу, Фігардо почав відновлювати старі ігрові режими у вигляді Nine Tenths, Running Man та Melon Racer. Різні люди приймалися до відновлень тойбоксу ще у 10-х роках. Але факт залишається фактом. 2012 рік зламав минулий стан речей, щоб на попілі минулої системи з'явився вже новий, дуже сильний вибух створення контенту. Це ще один аргумент, чому не можна розглядати 2012 рік незалежно від названої п'ятирічної епохи, яка складалася у систему. Чисто гіпотетично, якщо подивитися на онлайн у публічній користувацькій грі у 2012 році, то ви не знайдете клондайк ігрових режимів. Люди грають у Trouble in Cherry Stone, Dark RP, Jailbreak, Death Run та Zombie Survival. Але якщо робити більш комплексний огляд подій, то можна звернути увагу на деяку тенденцію. Протягом цих 5 років виходить ігровий режим, потім всі починають активно грати в нього у публічній багатокористувацькій грі, люди награються в нього, піде вихід наступних ігрових режимів і так по колу. Відповідаючи на запитання, чому цей період асоціюється з великою кількістю ігрових режимів, ми повинні казати, тому що популярні ігрові режими тоді виходили і в них тоді починали активно грати. Ймовірність того, що ви зайдете в гру і знайдете випадкову сесію з ігровими режимами того часу, більша у 2012 році, ніж сьогодні, тому що їхня популярність від часу їхнього релізу спала. На що потрібно звернути увагу, то це на контент, що підтримується. Якби ми розглядали ситуацію зі сторони гіпотетичного гравця, який має групу друзів, які готові з ним піти грати у будь-який режим, то для такого гравця у ідеальній перспективі з'являється більше вибору, оскільки він не залежить від трендів публічного онлайна. Кожен наступний рік гри для цього гіпотетичного гравця міг бути кращим за минулим, тому що з кожним новим роком ми б мали більше і більше доповнень. Проте ситуація трохи складніша. Як ви знаєте, Гарріс Мод є грою, яка регулярно по міркам ігор нульових оновлюється. І про що не можна промовчати, то це про поступову втрату підтримки багатьох доповнень. Найважливішим прикладом, який зачіпав і вирішив всього кожного гравця, що витратив на Гарріс Мод більше 100 годин, є проблеми з Chromium, завдяки яким втратилася підтримка PlayX, Media Player та ігрового режиму Cinema, починаючи приблизно з 2018 року. Досі багато з нас використовують X8464 версію гри, бо в інакшому випадку ви багато медіа просто не побачите. Гравець, що міг грати у 2012 році, не стикався з подібними проблемами з PlayX, у 2013 році з Cinema і у 2015 році з Media Player.
Оглядаючи подібні проблеми, що з'явилися у гравців, починаючи з новими оновленнями, просто не можна промовчати про обмеження низки функцій для розробників, бо FacePunch, і в нашому випадку єдиний розробник Rubat, починаючи з 2016 року, не лише наробив прекрасних оновлень, що розширюють свободу розробки, а також і обмежують її. Для гравця у 2025 році стало нормою бачити скриптові помилки у старих доповненнях через оновлення гри, які їх і ламають. Проте як тут не згадати впертість спільноти, яка, якщо не запропонує доповнення, то зробить свою виправлену версію або доламану 2.0. Навіть якщо режим не зламався або був видалений, спільнота могла діяти у той самий спосіб. Якщо не брати до уваги негативні елементи оновлень, то можна також зазначити, що за останні 10 років гра стала набагато привабливішою для гравця за рахунок тонких налаштувань та великої кількості quality of life змін. Гравець у 2012 році не міг кастомізувати приціл, не міг налаштувати вимкнення екранів завантаження, не міг редагувати пошук по категоріям, не міг додавати до обраних сервер, на якому він зараз знаходиться, однією кнопкою і так далі. Візуальна складова змінилася не дуже серйозно. Найперше, що 10 років тому, що зараз бачить гравець, коли він запускає гру, було і є головне меню. Воно за ці 10 років встигло змінити бекграунди, які, на мою думку, стали гірші, а також встановили табло новин гри. У тому ж 2012 році, що 2016 році, гравець не міг проводити менеджмент проблем, що виникають у грі. Натомість, у 2025 році проблеми нарешті вас знайшли, а не ви їх. Одним із найважливіших оновлень останніх 10 років є додавання контенту Counter-Strike Source та епізодів Half-Life 2. Грали б ви 10 і більше років тому, то перед вами, як звичайним гравцем цієї прекрасної гри, стояло б завдання завантажувати їх, щоб не стикатися з помилками відсутності текстур та моделей. У періоді з 2012 по 2016 рік ми також мали справу з унікальними серверами, що були притаманні своїй епосі. Найпопулярніший з них, який отримав не одну статтю в ігрових часописах, це Gmod Tower. Я говорити про нього не дуже хочу, проте на захист позиції гри сьогодення з великим задоволенням зазначу, що його нащадки у вигляді Casual Resort, Gmod Cruise Line і таких подібних забрали на себе, можливо не у повній мірі, але функцію цього легендарного сервера. Мала вже й казати про те, що його фанати неодноразово намагалися відновити, проте не дуже успішно. Якщо говорити загалом про процес серверотворення, то він уповільнився через конкуренцію та DDoS-атаки у пострадянському просторі. Також чомусь мало хто приділяє цій темі свою увагу, але з часом регуляція у Garry's Mod стала суворішою у питаннях захисту дітей та питаннях захисту авторських прав. На слуху у спільноті досі масові випадки блокування контенту, пов'язаного з Nintendo, але чомусь люди забувають, що у періоді з 12 по 16 рік ми могли зустрічати сервери, які робили рольову гру на базі всесвіту Гаррі Поттера. Але чому зараз не зустрічаємо? Відповідь вас не дуже здивує. Warner Bros. Прийшли і заборонили використання подібних назв, як Hogwarts RP. Раніше у історичних і не дуже ігрових, але рольових контекстах на серверах можна було демонструвати нацистські символи. Зараз обмеження стали суворіші, і ви не пограєте у рольовку Другої світової, як робили це люди більше 10 років тому. Годі вже й казати про адони, завдяки яким одні гравці могли займатися сексом з іншими гравцями без їхньої згоди. Зараз вас трахати без вашої згоди зможуть лише боти на скіл 5 у режимі HL2DM, якщо ваш нікнейм не починається на робо і не закінчується на knife. Якщо чесно задати собі запитання, як грається Garry's Mod у 2012 році, то можна дійти однозначної відповіді. Нормально, бляха, грається. Бляха, розізлили мене нахуй. Не те, що ми стикаємось взагалі з іншою грою, таке можна було б сказати, якщо порівнювати 2007 та 2025 рік, але відмінності присутні, і актуалізація питання, чи стало краще, чи стало гірше на сьогоднішній день, є доречною, оскільки ми маємо справу з пісочницею, а гра пісочниця іншим синонімом є чимось схожим на конструктор, і це корисно подивитися у минуле, щоб подумати, як сконструювати гру можна краще. Даючи відповідь на запитання, чи стало краще, чи стало гірше, можу відповісти неоднозначно, але упевнено – стало краще. Стикаючись з різними проблемами сьогодення, ми можемо затьмарити бувші часи ностальгією, але я вважаю, що просто так любити минуле не можна. Ми повинні любити минуле, якщо там було щось, що краще за теперішнє. І повірте, є я, який вперто вважає, що нульові були найкращим часом для людства, і з того часу без 5 хвилин все стало гірше, але невже так складно знайти річ, яка з роками стала краще? В нашому випадку це гра, яка, збираючи досягнення 20 років, приносить нам готовий продукт у вигляді великої кількості контенту і виправлень, вшитим Counter-Strike Source і епізодами, божевільної варіації того, як ви можете провести свій час з друзями. Коло апарату звукозапису був Ерік Максимець. Грайте у те, що особисто вам подобається. 2 года назад, как и 4 года назад.
назад. Нормально, блядь.